прорахованої тисячі квадратних метрів. Так виглядала Україна у 66-му році минулого століття очима художника Федора Тетянича, а так заможна родина у виконанні Івана Труша. У музеї сучасного мистецтва зібрали твори українських митців, які не можна побачити деінде. Колекцію збирали протягом 20 років. Спочатку нас не фігуративне живопись цікавила, далі ми зацікавилися пейзажами, а далі ми зрозуміли, що Україна – це дуже великий пласт, де знаходиться у нас разные школы есть, там, если брать Львовская школа, и Закарпатская школа, или там Крымская, или Харьковская, это вообще как бы разные Украины, разные школы. Художники з Одеси знайомлять з усіма куточками Чорноморського узбережжя. Морська тематика займає цілий поверх. Тут же скульптура знаменитого одесита Остапа Бендера. Мы подумали сделать 12 стульев, они сами по себе достаточно эстетично смотрятся. Высоту поставленные. Ну и Остап Бендер же у нас ушел из жизни после того, как он пытался найти это своей части. Вот то, чем закончилась моя попытка это трактовать. Мавка, я подозреваю, там, где женские груди. Это не человек. А судя по всему, все дети удары. Это абсолютно точно это чувак. Казкові герої Мавка та Чугайстер львівського скульптора Романа Петрука відрізняються плавністю контурів. Його Мадонна з немовлям або жінка не схожі на інші скульптури. Насамперед форматі. Все ж таки у Віктора Пінчука дуже інтересний, цікавий в цьому плані заклад і цікаві виставки. Але вони, почнемо з того, що це галерея, все ж таки це галерея. А у нас музей, це принципово різні речі. Музей накопичує, а галерея купує і може продавати. Незабаром музей планує провести виставку мексиканського художника і навіть мистецтва австралійських аборигенів. Світлана Сич, Олег Білий, 24 години, телеканал «Тоніс».